Добре. Я довгий час працював у редакції Торчинської районної газети. Спочатку вона називалася «Вільна Україна», а потім з 49-го року «Колгоспна правда». Але газетярська робота, вона вимагала знати все, зустрічатися з людьми, вичитувати газети, щоб можна було відобразити навіть у тій маленькій районній газеті все, що відбувається. Звичайно, наша районна газета була трошки зубастіша, ніж сьогоднішні районні газети. Ми і критичні статті друкували, і позитивні. Тобто відображали життя, яке там є. Звичайно, у пресі обласній писали про тих, хто тут щось робив під час війни. Про Коновалюка писали, що він був головою районної управи і що, мовляв, на його сліду недобрі справи. От. Я питав місцевих людей, чи це так, а вони кажуть, та брехню пишуть. Ця людина рятувала інших, мовляв, звинувачення, хоч він був в УПА, в лісі, звинувачення даремні. От. Так же було і про Миколу Павловича Куделю. От. Микола Павлович, звичайно, людина популярна тим, що всі пам'ятали, а він книжник, а він прихильник творчості Шевченка, а він навіть під час національної визвольної боротьби, під час отого великого розколу між бендерівським напрямом і мельниківським, його рятувала оці знання творчості Тараса Шевченка. Вони рятували його і там, на Колимі, і тут, коли були схоплені бендерівцями. От. І вони попереджували його. Ти про нас не говори погано. А він каже, а як я можу говорити погано, коли ви боретесь за Україну? От. От така річ. А потім, коли Микола Павлович повернувся із заслання, трапилося так, що я був у Боянях, а мені кажуть, та ж є той Куделя, про якого пишуть про те, що він, мовляв, такий-сякий. Є, кажуть Куделя. Ага, давай піду, познайомився. Виявляється, це висококультурна людина, високоосвічена. Правда, він говорив про те, що він має тільки 4 класні освіти, але знаннями він, мабуть, перевершував будь-якого вчителя, літератора середньої школи. Ми задружилися і стали оці відвідані будинку хати Миколи Павловича Куделі, вони стали постійними. Бесіда наша була про Шевченка. Що мене цікавило? Чи був Шевченко на Волині? І от ми з ним стали ритися ото у різних джерелах. От. І у старих виданнях Кобзаря десь якийсь рядочок знайшли. Ага, це наш добуток. А потім про його командировку генерал-губернатором Бібіковим на Волинь. І простежували, а де ж він був, а що він робив. Шевченко – дуже дієва людина. Він не міг просто пройтися, просто подивитися. Він тут робив, він записував народні сказання, пісні народні. Він замальовував пам'ятки старовини, і це все –
так би мовити, відображено було у багатьох документах. І ми з Миколою Павловичем шукали, а чи він міг бути у Луцьку, у Ковалі, чи він міг бути. Знайшли у старих журналах, що він дійсно там був. Але як довести, що це правда? В той час, це 57-й, 8-й, 60-й рік, і ще жили колишні члени просвіти. Я познайомився із просвітянами Ковальщини. Питаю, ви переконані, що Шевченко там був? Ми, кажуть, перевіряли це все, чи він справді міг бути. Адже він із Почаєва виїхав до Кременця, Берестечка 20 жовтня. Міг побувати і в Дубно, і в Кременці. В Кременці я був, виявляється, там куточок про Шевченка є. У Берестечку переконані, що він там був. А Шевченко 27 жовтня уже був у Новоград-Волинську. І оцей кусочок часу, чи він міг бути у Луцьку, у Ковалі і в селах Сикунь і Вербка. На той час я знайшов ілюстрацію про церков із сіл Сикунь і Вербка. Порівняли, чи це почерк, чи це техніка малювання Шевченка. Сумніву не було. Я поїхав у Київський центральний музей Шевченка. А мені говорять, ви ще не переконані, ви ще сумніваєтеся. Та коли б це полтавчани, так вони вже пам'ятники поставили на всіх місцях, де Шевченко побув. Ну, приїхав сюди з Миколою Павловичем, говорю, що так і так. Кажу, там посміялися із наших сумнівів. Так. Ну, і оці просвітяни ковальські, і ще ж, що вони мені сказали? Ми для того, щоб переконатися, що Шевченко дійсно був там, ми пробували. Запрягаємо коні раненько, їдемо до Луцька, відвідуємо наших в'язнів політичних у тюрмі, передаємо передачу, так, ще трошки на базар заглянули, от, і їдемо додому до Ковеля. І каже, ми встигали поїхати до Луцька і вернутися. Це вони перевіряли, чи міг Шевченко дійсно бути тут. Отака історія переконання. От. Ну і потім з Миколою Павловичем ми прийшли до висновку. Ну, Шевченко у 1847 році, у травні, під час переправи через Дніпро, був заарештований. Його арештовували як державного злочинця. Там була поема «Сон», там були інші твори, які не досить добре говорили про той царизм, про царицю і про все інше. Тобто все могли знищити. От. Таким чином ми з Миколою Павловичем прийшли до висновку. Шевченко був тут, у Луцьку. Очевидно, замальовував Луцький замок, тому що обминути його не можна було. Це велична будова.
диво архітектурне, оборонного характеру. А потім по дорученню своїх друзів він був у Ковалі і замалював там оці церкви в Секуні і Вербці. От. Таким чином я у музеї дав експозицію про те, що Шевченко був 20-27 жовтня 1846 року. Микола Павлович цілком схвалив це рішення. Я відобразив на стенді, а потім була екскурсія академіків десь у Луцький пединститут. Микола Оксенюк Роман Назарович возив цю групу академіків. Возив цю групу академіків у Володимир-Волинськ. І от вони пізно повертаються звідси. Я ще в музеї там щось клопотався вже при світлі. Заходять вони. Я сполошився. Академіки, ціла група академіків. От. Роман Назарович мені говорить: слухай, не тушуйся. Вони того не знають про наш край. Що ти знаєш? Розказуй. І от я веду екскурсію і про Шевченка говорю про те, що він у нас на Волині був. А академік Кирилюк, Шевченко-знавець, говорить: ви не обманюйте людей, не вводьте у блуд людей, Шевченко тут не був. Я з ним у полеміку, що так і так, він син кріпака, він візитних карток не мав, він від імені Бібікова, генерал-губернатора, всюди їздив і робив замальовки і записи. От. І кажу, якщо ви не залишите в книзі відгуків свого автографу, хто докаже, що академік Кирилюк був у цей день у Торчинському народному музеї? Він каже: ну ви хитрий. Так, ну, каже, добре, давайте погодимося. Шевченко міг тут бути. Отака історія у нас спільна з Миколою Павловичем Куделею. Це дослідження. І кожного разу, коли до Миколи Павловича приїздили групи школярів, студенти, навіть викладачі інституту, ви знаєте, він дивував людей своїми знаннями, своєю високою ердицією, як людина високої культури, як людина широкого світогляду, політичних переконань. Тобто він був таким осередком. Ну, я ходив у село Бояні до Миколи Павловича як до церкви. Там можна очиститись, там можна, так би мовити, побачити совість, честь, гідність людини, яка ціле життя своє віддала боротьбі за незалежність України. І коли Миколу Павловича питали: ну до якої ж партії ви належите? Адже почався рух у 89-му році. Ми всі ринули туди у рух, адже у кожного мрія Україна, Україна. Питаю Миколи Павловича: ну, а ви якої партії? До якої партії належите? А він каже: моя партія завжди одна. Ім'я її
Україна. От такі у Миколи Павловича переконання. Ну, і ще, що можна сказати про Миколу Павловича? Це у розумінні освітнього рівня, це, по суті, сільський академік шевченкознавства. Сільський академік шевченкознавства. Ми так і даємо у нас. У нас кімната є присвячена, там велика експозиція Миколи Павловича. Так ми і даємо. Сільський академік шевченкознавства. Отака історія. Звичайно, хвороба Миколи Павловича мучила. Відвідували ми, переживали за Миколу Павловича. Коли вже йому немочі його зовсім валили, до нього приїжджало обласне керівництво, співчуття, пропозиція допомогти і все. Але роки такі були, що просто вже допомогти не можна було. І Ніна, внучка, розказує, вже не в хаті він був, там, де його шевченкознавча література, а забрали вони до себе, щоб можна було кожної миті доглянути, почути його прохання, почути його скарги і задовольнити їх. Коли Микола Павлович упокоївся, ви знаєте, така маса людей була. І отець Степан нашої церкви, Українського і Київського патріархату, виголосив таку хвилюючу промову, що ми навіть не думали, що він настільки компетентний у творчості Миколи Павловича Куделі. Адже Микола Павлович – автор 5 книжок. І коли гортаєш ці сторінки, вони високохудожні, у них логіка, у них художні образи, у них таке правдиве відображення отієї дійсності. І крім того, він був дуже принциповим. Він ніяк не хотів спотворювати отих фактів, які були під час національної визвольної боротьби. Адже, ну все-таки, як боляче і тепер усвідомлювати, був розбрат, був розкол. А коли б була єдність, скільки можна було добрих справ зробити. І сьогодні, отак подивитися на нашу опозицію, то вони ж хто в ліс, хто по дрова. Удар Кличка окремо йде. От, наша Україна, Ющенка, окремо йде на вибори. Там кілька партій згуртувалися, ідуть. Ну не можна ж. Кожний будує свою Україну. Україна одна. Вона свята. Вона для всіх має бути єдиною. І будувати Україну кожний окремо не можна. Костенко отут у нас був, депутат Верховної Ради. Ну і почав розповідати, якою має бути Україна. Ми говоримо, ну слухайте, ну все-таки вам треба долучитися до єдиного опозиційного блоку. А він каже, а може я у другий тур пройду і стану ще президентом. Тут посміялися, кажуть, ну, у вас шансів нема, немає будь-яких шансів. От. Отака, і це дійсно сталося так. На виборах просто поступилися тим силам олігархічним, від яких сьогодні потерпає Україна.
А так хочеться України єдиної, святої, міцної, з мовою нашою співучою. Як боляче, що сьогодні той Колісніченко і Ківалов отакий законопроект запропонували в Верховній Раді. Ну хіба ж можна так глумитися? І у Москві керівник оцієї партії «Єдина Росія» говорить про те, що а української мови як такої то й немає. Це російська мова суміш із польською. Я не знаю, я з часів Петра І, Катерини, все 19 століття простежив антиукраїнські оці заходи, але такої дикої жорстокості щодо української мови просто не було. Сьогодні так мову нашу атакують, ну і Україну. Був такий випадок у нас із села Смолигова. Наш громадянин смолигівський, Марушко, приїхав із Криму. Питаю, де там живеш? У Севастополі. Питаю, як там з українською мовою? А він, а в нас там русский язик. А кажу, а Севастополь? Чий він? А він каже, это город русской слави. Питаю його, а Крим? Як ти дивишся? А він каже, а Крим – це неід'ємлема часть Росії. Кажу, слухай, яка ж тебе мати породила там у Смолигові, що ти отаких переконань? Як же можна зрікатися рідної мами, рідної мови і всього святого, що стосується України? Ну, йому трошки стидно було, але він, мабуть, лишився тих же самих переконань. Отака ця історія. А щодо мене, я більше 55 років присвятив оцьому музею. Від першого експоната до нині живу, дихаю ним. Це моя честь, це моя совість, це моя пісня, це моя радість. Це все, що в житті святе було, отой музей. Зараз приходить час, що треба передати музей у руки молодих. І є такі молоді люди, яким можна передати. У нас Саша Мельник тут. Він аспірант Острозької академії. Знання багатющі. Екскурсії веде хороші. Але я йду оцим залом, а ті експонати кричать до мене, на кого ти нас залишаєш? Адже кожен експонат пройшов через мої руки, через моє мислення, через мій пошук. Я не все знав. Я збирав і сам учився. Весь час вчився. І до цього часу я вчуся, шукаю, намагаюся кожну крупиночку отієї історії цього краю розкрити, дати людям. Оце до нас зачастили священники. У Білостоці була презентація моєї книжки. «Білосток» з найдавніших часів. Вона невеличка, але дуже інформативна. Вона так зацікавила священиків, тому що основою цієї книжечки історія Білостоцького Христово-Звиженського монастиря і духовних училищ, які там були у 19 столітті. І от один приїжджає, дай
матеріал. Вчора з Луцька священик приїхав, дає матеріал. Я щедро ділюся своїми записами, своїми знаннями, все те, що мені відомо. А про Білосток у мене кілька записників там, і про сучасність, і про минулі часи. Частину із тих, із того всього, що зібрав, воно викладено у книжці. І так про кожне село збирав. Зараз у моєму столі недописана історія села Воютин. Сили дописати бракує. Але майже до сьогоднішнього дня там є написано. Ще треба пройтися селом, людей знатних відобразити, події останні, економічний розвиток цього господарства, дружба, так, щоб можна було правдиво відобразити це село, яке відродив Здрилюк Богдан Володимирович. Це мій учень, медаліст. І він хоч пішов із життя, але він і сьогодні являється гордістю Торчина, гордістю Торчинської школи і славою села Воютине. Отакий той Богдан. Замінники йому там є, спеціалісти, намагаються не втратити позиції, тому що все-таки на такому рівні, як Богдан, вести господарство не кожний зуміє. Я якось із Старожилом Поліщуком Олексієм Харитоновичем говорив про голів колгоспів, які були за післявоєнний час у Воютині. Питаю, хто з них найбільш компетентний? Богдан. А хто із них найменш компетентний? Богдан. Ну, кажу, ну як це можна поєднати? І те. А він каже, Богдан, інженер, інженерними знаннями прийшов сюди, і він не знав специфіки отих сільськогосподарських робіт. От. Але він завжди збирав отих людей, знавців і радився. Він нічого не робив без порад, без консультації із досвідченими хліборобами. І він перший пішов на реформу цього кооперативного господарства і створив приватне сільськогосподарське підприємство. І зараз до нього просяться сусідні села. І вони і газифікацію проводять, і дороги, і багато чого іншого доброго роблять. І зарплата там солідна. І люди так більш-менш задоволені. Час наш складний, дуже складний. Зараз будувати достаток дуже складно, але вони роблять усе, щоб людям більш-менш комфортно жилося. Бог дарував мені можливість прожити майже 88 років. І часом отак думаю, як же вона, щедрість ота Божа велика. І два голодомори пережив, і концтабор німецький, і репресію радянську, і багато чого іншого. От. І хвороби тяжкі, туберкульоз був у концтаборі. От. А от Бог дав можливість мені жити. І я щасливий цим. І дякую кожного при молитві ранковій, вечірній. Дякую Богу за його щедрість,
за його милосердя. От. І мене іноді питають, розкажи про голод, яким він був. І ви знаєте, боляче, боляче говорити. Я написав книжечку про Голодомор, «Голова голоду». Це про 1933 рік в основному. І про 47-й рік також трохи. От. Але коли згадуєш, ідеш різним рідним селом Корнієвка, ви знаєте, тяжко, тяжко. Мої однокласники всі вимерли. Був такий, я у 32-му році пішов до школи, мама відвела. І клас наш був десь чоловік 30, хлопчиків і дівчаток, чоловік 30. Я сидів там на передостанній парті, тому що ростом трошки більшенький. А на першій парті сидів такий недорослий хлопчик, Мені здається, в школі звали його. І коли я йду пам'яттю рідним селом і бачу уявою, ми з сестричкою Марією йдемо, шукаємо трави такої, що можна з'їсти. І побачили, як міліція виводила матір і виносила казан, паруючий казан. І в тому казані зварений той хлопчик. Знаєте, це таке, що душу ламає. І хто примусив оту матір зробити цей злочин? Адже вона мати. Як же це могло статися? А отой голод змушував людей. У нас у селі людоїдство все-таки було не одне. Ми голод відчули ще восени 32-го року, тому що вимагали вступити в колгосп, а батько сказав, здохну, але у комуну не піду. Мати говорить, так вони тебе з'їдять. А він сказав, все рівно не хочу, тому що дехто пішов у колгосп. І там забрали весь реманент, всю худобу, коней забрали. І батько був там, дивився в ту конюшню, а коні на шлеях підвішені. Він сказав, не піду. У нас у господарстві був коник, корова, гуси, індики, кури. Все забрали. Навіть у погребі вимили все те, що, адже на городі картопля була. Забрали все. У хаті, що було десь якась торба зерна, все забрали. Тобто спустошили двір до неможливості. На горищі у нас був немолочений горох. Вони й туди добралися. І ви знаєте, вони забрали той немолочений горох. Це все настільки дико, що коли розповідаєш людям, не кожний вірить. Ну, не може бути. Кожний, хто не йшов у колгосп, кожного так грабували. Мого дідуся Карпа Карповича Гуртового,
Він, його назвали Куркулем. Він мав 10 гектарів землі і 12 дітей. От. Ну, повідділяв дітей, поженилися, заміж повиходили. Із тих 10 гектарів лишилася якась невеличка частка. І все рівно його розкуркулили, вигнали з двору і дозволили тільки одягти кожуха. І бабця Горпина, коли виходили вони з двору, їх не послали на Соловки, їх просто з двору вигнали. Вона впала на коліна біля воріт і прокляла ту владу всіма клятвами, які тільки вона знала. Вони обоє померли з голоду. А він же дідусь козацького роду. Його дідусь Карпа Карповича Гуртового, Карпо Гуртовий, у 1772 році був полковником Самарської паланки Запорізької Січі. Дідусь пишався цим, мав такі розкішні вуса. Нам розповідав малим про це, але ж ми думали, що дідусь просто казку розказує. От. Бачив я шаблю у дідуся, бачив портрет такий намальований із парначем. От. Все це ми тоді, діти, не розуміли, що це таке. От. І тільки коли я став істориком, я пригадав, а все-таки то був той Карпо Гуртовий полковник. А ту шаблю комнезами забрали. І дідусь, і бабуся біля Дніпра упали опухлими, померли. Другий дідусь і бабуся, Пархоменки, їх теж розкуркулили. Але цих на Соловки відправляли. Але там був прадід Тихон. І коли все забирали комнезами, з двору виводили пару коней, корів, пару корів було, от, свиней забирали, ну все, вівці були, забирали, то дід Тихон від того переживання і від тієї дикості, яку бачив, упав мертвий. І це затримало відправку на Соловки на пару днів. Дали можливість поховати, а потім забрали. Десь довезли до міста Нікополя, і там ешелон везли на Соловки. Але на якомусь там етапі виявилося, що потрібна робоча сила на Донбасі. От. І той ешелон повернули на Донбас. І дядько Іван, тітка Марія, от, вони молоді, здорові, працювали в шахті. А дідусь, оскільки старенький, поставили сторожем його. А бабуся вже зовсім похилого віку дома була. Жили в бараках. Невеличка кімнатка, ото для всієї сім'ї. Тобто донбасівська виселка, шахта номер 9 Чистяковського району. От. А в селі Корнієвка, Боже мій, ми з сестричкою ходили, паслися травою. На городі були гнилички, картопляні з осені.
які вони смачні нам були. Найдеш таку гниличку, то, здається, сили прибавляються. А вони на сонці, тому що весна була така пекуча. От. І ми ті гнилички, які там були, позбирали. Паслися лободою, паслися цвітом акації, грицики. І ще калачики були такі, трава теж їли. Мама наша, настроє дітей було в сім'ї. Мама як могла, рятувала нас. А батько переховувався від арешту. Дома його не було, тому що його збиралися розстріляти. Тому що десь там, під час громадянської війни, у дідуся Карпа двоє суток був на постої батько Махно. І це була пляма і на діда, і на мого батька, і на весь наш рід. Отак, отак було. Мати, ми були пухлі вже. Я себе не бачив, дзеркала не було. Але живіт як торба, ноги як палиці, і ще лопається, і сукровиця тече, і мухи лазять по тому всьому. О. А мама шукала нам порятунок. І найменша сестричка Віра умерла. Мама не могла порятувати її. І коли вона вмерла, ми побачили, мати миє свиняче корито. Питаємо маму, а на що? А вона каже, Віру поховаємо в цьому свинячому кориті. Ми із сестричкою Марією вже до кладовища, до тієї ями, не могли дійти. А мама відвезла на возику двоколісному. Сестричку поховала. На вулиці були такі випадки. Лежить чоловік, горілиць, розпухлий, очі відкриті, рот відкритий, і там повно мух. Людину не встигли прибрати. З колгоспу підвода була, і вони не руками, вони гаками брали на воза. Був випадок, що зайшли у хату, чоловік ще живий, розпухлий, але вони кажуть, що ми за тобою будемо ще їхати. Забрали його на підводу. Ну і туди до ями і теж вкинули. І люди розказували, що він кричить, я ще живий. Виліз сам, але на другий день помер. У нас по сусідстві жила Дуняша Фесюн, моя однокласниця. Батько помер, мати померла, дідусь її не опух, а сухий такий, скелець зробився, на порозі впав. А її рятували, але всі померли, а вона ще жива була. І вона пішла на город траву шукати таку, що їсти. Там упала. І скільки рукою трави дістала, всякої трави, вона з'їла і померла.
Її не прибирали днів два, тому що не бачили. А потім люди сказали, що вона там лежить. І її гачком забрали на воз. У нашому селі умерло до 1500 людей з голоду, у тяжких муках. І коли я так, і на місці цих умерлих привозили з Росії людей. І коли я вже після війни, вже вчитель, вже пробував це все на папір покласти, хоч це заборонено було. Дітям у школі трошки розказував. От. І коли пробував я відобразити це, мав попередження. А у 67-му році я закінчив Луцький пединститут, і на врученні ректор Цимбалюк каже: «Шановні випускники інституту, тепер ви працівники ідеологічного фронту, будете проводити лінію партії у маси, освіту ви здобули добру, вищу, може зустрінете там у народному середовищі такі питання, на які ви не зможете відповісти». Я на першій партії, так, і просять: «Задайте ці питання». Я сидів за першим столиком, піднімаю руку, от. Вони, був представник ЦК Компартії України, от. Питаю: «Що у вас?» Я кажу: «Скажіть, будь ласка, а що то було в 1933 році?» Він, знаєте, знітився, а потім трошки помовчав, а потім повернувся і каже: «Прийде час, і на це питання буде дана відповідь. Це в 1967 році. Зараз відповідь-то є, але те, що по всій Україні робилося, ми ж із села Корнієвки втекли. Я бачив і Кам'янку Дніпровську, і Дніпрогес, і там той Дніпрогес, який ще добудовувався. Там умерла з голоду моя тітка. Там двоюрідний брат мій, Федя Гуртовий, його людоїди з'їли. А потім батько, оскільки питали його: «А чому ти втік із села?» Нас влаштував на товарняк, і ми поїхали аж до Луганська. І там ми із сестричкою жебракували. Жебракували кілька місяців, а потім половили нас. Сестричка менша була, її в дитячий садок оприділили. А мене у школу, у 4-й клас. Я ж вчився тільки у 1-му класі, але вмів гарно читати. І через те посадили в 4-й клас. Отак вона була, ота біда 1933 року, коли мільйони людей загинули у муках, безневинні, ограбовані по волі отих великих кремлівських вершителів долі. Їм хотілося задавити Україну. Все українське, все те прагнення українського народу. Адже сьогодні факти відомі,
навіть після громадянської війни, українці намагалися боротися проти сталінського радянського режиму, тому що він грабіжницький був. Все це було і 1947 рік теж був тяжкий. Я в 1947 році, оскільки батько повернувся з фронту, ледь живий, тяжко поранений, мама померла в 43-му році, у воєнний час, троє дітей у хаті, а я з концтабору повернувся з Німеччини, концтабір Флосенбург, з туберкульозом. Ледь живий. Що робити? Троє дітей пухлі і батько тяжко поранений. Каже: "Слухай, Гриша, їдь на Західну Україну. Кажуть, що там можна порятуватися і купити щось для нашого порятунку". Так я попав у Торчин. Тут купив два пуди пшениці, подвіз, батько стаканчиками ділив, рятував і свою сім'ю, і сім'ю своєї сестрички, тому що пухлі всі були. І каже батько: "Поїдь іще, може іще вдасться". А потім іду вулицею, теж тяжко хворий, ледь живий. Зима була сувора така, 47-го року. І мене питають: "А яка в тебе освіта?" Я кажу: "7 класів до війни". "О, кажуть, так це хороша освіта, вставай тут на роботу". Так я став працівником районної газети, 17 років пропрацював відповідальним секретарем редакції, а потім вступив до Луцького педінституту і 35 років у школі працював. Але спочатку 50-х років, як газетяр, так захопився краєзнавством, пошуком фактів з історії цього краю. Збирав усе, що тільки можна було. Побував в обласному музеї і там побачив, що там є. Музей тоді був досить скупенький, маленький. Приміщення тут було біля теперішнього лялькового театру. Але я побачив, що можна було збирати. І ще інтенсивніше збирав оті солом'янки, старі речі, фрагменти зброї, монети, кам'яні знаряддя. Все це нагромаджувалося у редакції районної газети. Його стільки нагромадилося, що редактор став робити мені зауваження, що ти захаристив ту редакцію, що той хлам, каже, весь у редакції. Роби щось. Я зробив у редакції першу експозицію. Експонати на столах розкладав. І от приходило начальство подивитися, а що той дивак понастягував. От. І справді дивувалося, скільки всього понастягував у редакцію. І почалися екскурсії. Перша така масова екскурсія із села Веселого була 23
березня 57-го року. І я вважаю той день початком справжнього життя музею. Тому що після того екскурсії почалися масові, з різних шкіл, і начальство подивилося і дали приміщення мені. У Харчпромі Красний уголок там був. Я там експозицію першу побудував. Відкриття було досить таке урочисте. От. А потім адміністративна реформа. Торчинський район ліквідували і вивільнилося кілька таких приміщень. І приміщення нарсуда, 5 кімнат, кілька днів стояло пустою, пустим. Я подивився, давай я туди музей перенесу, без дозволу, без нічого, давай я музей перенесу туди. Побудував за тиждень, побудував експозицію у всіх 5 кімнатах. От. Уже приходили всі, ай-яй-яй, як то хорошо, як то добра історія тут показана. Уже було кілька вітрин, столики. От. З дому все поприносив ті меблі, які, щоб можна було експонати розкласти. От. І оскільки Торчин прилучили до Горохівського району, до Рожищенського району, приїжджає перший секретар і голова районної ради і до мене у музей. Так, ти чого такий-сякий захопив це приміщення? Воно призначено для іншої мети. Забирайся звідси. Кілька днів даємо тобі, забирайся. Я кажу, куди забирати? А куди хочеш. Але з приміщення забирайтеся. От. Я говорю їм, а це був перший секретар райкому партії Рожищенського Гордея. Я кажу, давайте я вам проведу екскурсію. Давайте. Я їм провів екскурсію по всьому музею. Десь із годину вони слухали. От. І мовчали. Перепитували трошки про окремі експонати. А потім вийшли на вулицю і щось радилися між собою. А я на порозі жду вироку. Укаїть, іди сюди. Підходжу. Ладно, будь тут. І таким чином я в тому приміщенні пробув до 2004 року. Але воно було старим. Підлога гнила. Задня стіна вже осідала. Протікало всюди. Тобто експонати я понастягував дуже багато всього. Тобто тисячі, десь було у мене до 10 тисяч експонатів. От. Ну, і приїхав подивитися на це Науменко Вадим Юрійович, голова Луцької районної адміністрації. Подивився на те все, що там зібрано. От. І каже, знаєш що, Гуртовий, тут все може загинути. А тут же, каже, неймовірні дорогоцінності. Давай я тобі дам приміщення нове. І дав оце приміщення, другий поверх великого, двоповерхового універмагу. Тут було, звичайно, розвалля, стеля у дірках. Хмарки було видно, підлога зірвана. Він каже, не бійся, євроремонт зробимо і дамо гроші для оформлення музею. І таким чином все це було виконано. І
вдалося побудувати нову експозицію. Зараз експозиція займає десь 360 квадратних метрів. Це досить солідна площа. От. У нас зараз у музеї до 15 тисяч експонатів різних. Є експонати неймовірної дорогоцінності. Ну, уявіть собі, Євангелія 1600 року, апостол 1654 року. Євангелія крупна, крупного друку, почаївська, 1780 року. Тут у нас у музеї особисті речі Крашевського, Юзефа Ігнація, шафа його, дзеркало його. Тобто, отак подивитися, скільки всього цього настягувано, а скільки кам'яних знарядь. Вони представляють і палеоліт, і мезоліт, неоліт, тобто всі епохи розвитку людського суспільства. І заснування Торчина 1094 року, от. І надання Торчину Магдебурзького статусу 1540 року. І особливою гордістю музею є стенди історії козацької Волині. Я написав книжку «Волинь. Край козацький». Ви знаєте, на Волині є науковці, досить солідні, їх поважають, але за цю тему чомусь ніхто не брався. І я, сільський учитель, побачивши, настільки багато фактів є із козацької історії Волині, скільки гетьманів вийшло звідси, і перший гетьман Дмитро Іванович Вишневецький, і гетьмани Ружинські, і Богдан Хмельницький на Волині був, і Іван Мазепа, і багато чого іншого. А скільки було таких старшин? Гуляницький, три полковники. Події такі були. А скільки козацьких сотень було утворено в 1648 році. І їхня доля теж відома. Тобто, ну, не терпілося покласти все це на папір. І я такими кусочками оформляв кожну тему окремо. І потім склав докупи, як грошинки згорнув. І вийшла книжка. Вона й зараз досить популярна. Маститі науковці ще не спростували жодного факту із цієї книжки. Написав книжку «Торчин. Передзвін віків». Така книжка, ґрунтовна історія селища Торчин. Звичайно, час іде, і зараз треба туди вносити поправки, тому що деякі підприємства збанкрутували, появилися нові фінансові об'єднання, люди появилися нові, цікаві. Наприклад, Аллочка Залєвська, мельник, стала академіком, член академії, двох академій. Ну як це не відобразити в книжці? Наша ученичка з мого класу, Світланочка Кравчук-Гаврилюк, стала професором. Це гордість моя і нашого музею. Вона досить плідно працює на ниві дослідження історії Волині. І багато чого іншого. Все це є. Ну і ряд інших книжок. От. Особливо мені довго доводилося досліджувати історію гетьманів Ружинських. Ще в минулому столітті багато науковців просто сумнівалися, а звідки вони?
А хто вони? А їх було аж 5 гетьманів з одної родини. І нарешті було знайдено факт. Грушевський Михайло Сергійович каже, та це ж з Володимирського повіту. От. І таким чином прив'язка була. Знайшли документи про те, що вони всі були отам з району Ружина, що вони там мали власність, що вони платили податок із тої власності, що вони були, служили у королівському війську. От. Тобто, а потім пішли на Запоріжжя. Тобто, такі цікаві факти дивовижні. А потім дізнався, що у Херсонській області є товариство козацьке, і воно носить ім'я волинянина Богдана Ружинського. Просто то диво. І виявляється, вони відновили те місце, де він загинув у бою. От. Фотографія в нас і зараз є тут на стенді. Тобто кожний оцей крок у дослідженні давав стільки задоволення, стільки радості. І не тільки для мене, а і розповідав людям, дивувалися, приїздили сюди школи. А розкажіть, а покажіть, а чи де можна ту книжку «Волинь, край козацький» дістати? І от цими днями теж були із Маневич. Ради Бога, ну дайте таку книжечку. Дайте таку книжечку. Останню книжечку віддав. Хай люди знають, хай люди пишаються цією землею. Одне мені прикро, що на місцях, де діяли наші гетьмани волинські, де були козацькі події, вони не відображені у пам'ятниках, у комплексах пам'ятних, не відображені. Я думаю, це велика проріха у керівників нашої області. Треба, щоб люди знали історію козацької Волині і пишалися нею. Я говорю так, коли б усі знали, наскільки ця земля славна, наскільки вона багата історією, особливо козацькою історією, вони б цілували цю землю. Ну, у Ружині там щось робиться. Кажуть, що Климчук розпорядився уже зібрати повністю матеріал по цій книжці і теж поставити меморіальні знаки. Борис Петрович у нас був тут у музеї, і він дуже цікавився цією темою. Каже, не можна замовчувати це. Хай люди знають. Хай люди пишаються. І я надіюся, що це близьким часом буде здійснено. Адже перші особи області цим зацікавилися. Так. Є.
Yes, sir. Yes, sir.
експозицію продовжити. Нову широку експозицію. Допомагали вже будувати працівники Волинського обласного краєзнавчого. Вони дивувалися, як можна було за короткий час зібрати тисячі сигарет. А й справді, експонатів вже було. Так, зараз. Через короткий час відбулася адміністративна тепер музею дісталося приміщення колишнього нарсуда з 5 залами. Не схожа на будь-який відомий тоді музей. Це був новий підхід. І величезна регіон. Ні, не історія, а історичні довідки. Довідки. Про всі 100 сіл. Наш музей. Музеї України.
А я запишу те, буду робити фільм, то я вже тільки те буду. Зараз поки це закінчу. Ви вже дивилися журнал? А? Журнал цей. Ой, яка то краса, Боже мій. Ну, якби нам перекопіювати. Ні, тут нема проблем. Кольоровий принтер. Копіюєш. Не буде проблем. У нас навіть в центрі, де Рожнова, у нас є кольорові там і грамоти, дипломи, причер, оце вставляєте. Тільки треба там придумати, яким чином. Це воно, так. Тому що ж можна, допустимо, дивіться, тут же можна тільки отак взяти повністю, отак взяти. Потім все ти докупи, і наверх. Чи кожен, тут же підписи є. Так, да, підпис є тут. Отакий раз. Навіть такий, це мало, треба ж таки більше, але я навіть не знаю як. То треба ще подумати, як його зробити. Це ж тут 32. Ви, мабуть, скільки не знали. Да. Ну. Ні, не знав. Ну, вишневецький рід, там були і паскудники. Ну, то ясно. Ярема Вишневецький, скільки він невинної крові. Ну. Він із Хмельницьким, з Максимом Кривоносом. Максим Кривонос шукав поєдинку з ним. Максим Кривоніс шукав поєдинку. І є картина, де поєдинок з ним. Взагалі Максим Кривоніс – це особлива сторінка у історії козацтва. Чим? Тому що, не дай Бог, Богдан Хмельницький десь загинув. Хто міг бути лідером України? Тільки Максим Кривоніс. Тому що такої відваги, такої відданості Україні не було ні в кого. Просто дивина. Тільки отам. І Богдан Хмельницький його побоювався. Максим Кривоніс дуже жорстокий був. Він у полонному, туди ж шляхта збігалася рятуватися, там замок великий, 10 тисяч поляків. І Максим Кривоніс наказав вирізати шляхту, як злочинців, які гнобили людей. Богдан Хмельницький, коли дізнався, він обурився і наказав таку річ зробити. Карати Максима Кривоноса бичами. Прив'язали його до гармати. От. Принесли великий пакунок палок. І скликали козаків. От. Мовляв, беріть і бийте Максима Кривоноса. Ніхто з козаків не підійшов до тих палок, ніхто з них не посмів ударити цього великого мужа, великого лицаря. Дивовижна взагалі ця історія. А оцей молоток, що я приніс, він вартий щось якоїсь цінності? А? Молоточок той. Та це чудова річ. Да? Да. Це 19 століття, звичайно. Так. І в 20 столітті використовували. Так. І це могло бути і сапожний, це могло бути і інший, це реміснича річ. От. Тому що тут і стукати, і рубати є. Ну це бляху рубали, мабуть, на цього, на хатах. І бляхар міг використовувати, тому що великим молотком бляхи не б'ють. От. І він кований. Так. Зараз я був майстер виробничого навчання, то ми напільниками робили заготовку десь там, приносили, вставляли, як він, зажимали. І точно це кони. І там ще позначки, якби ви ще ці позначки розібрали. Там цифри. Були молотки. Ну, це клеймо там, да, там молотки сапожні, молотки бляхарів, от.
Ну, ні, сапожні не якісь такі, ні, сапожні були там з цим гозі, де смикали. Із вичайними, вони з такими закрученими. От. Особливо сидіння у сапожників. У нас стілець сапожний є, конкретної людини, воїни. А там в вітрині є щось подібне, теж такі молотки, ще щось там, можна і туди положити його. У нас дивна річ. Є один факт такий. Ви знаєте, що під час обрання голів це дуже важка робота була підібрати, щоб погодився стати головою колгоспу. Тому що УПА кожного пропагандиста радянської влади вважала за ворога і вважала за честь знищити. І от тут у нас був голова колгоспу імені Мічуріна, воїна Міхал Семенович. Садівський ліс був. Алло. Да. Алло. Ну, говорить, переговорить. Садівський ліс був базою, місцем дислокації хлопців з УПА. Там ціла система схронів. От. І туди не можна було поткнутися. Це була своєрідна Садівська республіка українська. І військові, і КГБ-сти боялися. А Міхал їхав через ліс, і ніхто його не зачіпав. Що це таке? Виявляється, він був головою колгоспу. Через підставних осіб він виписував продукти для хлопців лісових. Змололи борошно, змололи крупа. Підставні особи виписували і доставляли туди. Навіть кабанчика зарізали, виписують у колгоспі, половинка йде в ліс. І отаким він залишився. Він на пленум райкому партії виступав досить таки по-радянському, тому що щоб не було підозри. От. І ото такий довгожитель. І тільки недавно я дізнався про те, а чому Міхала ніхто не зачепив. От. Ясна річ. Да. Своїх не трогали. Да. І отаких Міхалів по Волині було багатенько. Це була продовольча база для УПА. Тому що тими вузликами, за якими вночі приходили, стукали в вікно, дайте, УПА не могла прожити. У них були постачальники. Постачальники. Наприклад, у Чорному лісі там млин був. От, і вони туди навідувалися. Якщо десь засідку робили, міліція пострілювали. Так, перестрілка, відступили. А не було там тих стрибків і міліції. Вони там одержували невелику частку, тому що багато не можна. Тому що це людські продукти, людське зерно. Але вони там одержували. І таким чином вони одержували навіть у Луцьку із того елеватора. От. Це все настільки дивовижне, я не знаю, воно не вивчене питання, тому що продовольча база у хлопців з УПА, вона дуже складна. Вони не мали бази постачання зброї, вони мусили у ворога взяти.
А продовольство вони домовлялися, де взяти. Коли я приїхав сюди, ну я ж не знав, що тут бандерівці є. От. У нас теж там групи були в Запорізькій області, які опір чинили радянській владі. Цей опір тягнувся ще із 20-го і наступних років. Мій батько, наприклад, ніколи не сприймав радянської влади. От. Наприклад, СССР розшифровували так. Совєтський сирун сере рідко. Так. І потім багато, і КПРС, і все, і КПУ, все у такому гумористичному світлі. І коли колективізація була, мій батько сказав, а я не піду в комуну, а я не піду, тому що його друзі пішли у колгосп, от, і через деякий час він там побув, заглянув у ту спільну конюшню, а там коні підвішені на шлеях. Тобто годували дуже погано, крали оте все. От. І батько сказав, здохну, а в комуну не піду. Мати каже, слухай, то вони ж тебе з'їдять, все рівно не піду. І батькові у 33-му році довелося переховуватися. Переховуватися по різних селах, у друзів. От. А рятувала нас, дітей, від голоду мама. От. Звичайно, він десь вночі появлявся, десь щось допомагав, але і за ним полювали. От. Оті комунізами. Був такий випадок. У хаті батько, от, а ми ж малі дурненькі, от, гортаємо Біблію, гортаємо Кобзаря. У нас це ці дві книжки завжди були на столі. От. І на конях ціла група прискакали, а це зима була. Пужалом стукаю в вікно і питаю, батько дома? Дома. Ми ж тільки що бачили, ми ж просто не зовсім розуміли, що воно таке. Вони з коней поскакували і бігом у хату, рилися всюди, і під піччю на печі, під полом, у коморі всюди. От, до нас кричать, але ж казали, батько дома, а де він? А батько помітив їх ще далеко, коли вони скакали по вулиці і зник поза загатами. У нас паркани не дерев'яні, от, а солом'яні. От. І поза тими загатами і в кінець городу. От. І там такий рів великий, там дерева такі були, рів великий і багато листя. То батько каже, я в те листя нирнув і накрився листям. І ці хлопці ото порилися в хаті і на конях, і через город туди в степ. Мовляв, а степ у нас рівний, як стіл. От. І каже, кінь топчеться біля моєї голови. От. А вони питають, ну де ж він міг подітися? Де ж він міг подітися? В степу ніде не видно. Нема ніде загати якоїсь соломи. От. А його нема. От. І каже, ну кінь копитом, каже, близько моєї ноги топтався. І то голови топтався. І каже, все обійшлось благополучно, не рештували. А чому полювали? Тому що у нашого діда Карпа, того, що розкуркували,
під час громадянської війни Махно ж там усюди був, і Маруся, і ще інші. На день мінялася влада кілька разів, як розповідав батько. От. І Махно. Двір у діда такий солідний, хороший. І Махно зупинився на двоє суток. Діда Карпа, як батько казав, діда Карпа питає, а якої б ти хотів України? А дід відповідає, селянської, хліборубської України хотів би. І було 10 синів у діда, то четверо синів пішли у армію воювати проти радянської влади. Вони загинули. Батько навіть імен нам не сказав. А ті, що лишилися, то вони пережили той голод. От, правда, живі лишилися. От, отака та історія, доля отого краю. Опір не тільки тут чинився радянській владі, тому що щось було і добре в тій радянській владі, але вона була безбожна, вона була терористична. І через те люди не сприймали її. Вона була владою Антихриста. От. І так її розуміли, і у душі не сприймали. Григорій Олександрович, ви ніколи не писали про гірку полонку і полонку? Про що? Про полонку і гірку полонку. Про ці два села ніколи не писали? Ні, не прийшлося. Не прийшло, так. Да. Ну, взагалі-то я думав так, про етимологію цього села, що гіркий полон татарський, я думав, що там збірний пункт татарів, от, які награбували, зводили туди людей полонених і для відправки далі, етапування далі. Але виявляється, там була і гірка село, і полонка було село. Так що оце поєднання цих сіл могло дати назву без тих подій. Гірка і полонка. От. Взагалі, історія кожного села така цікава. От Воютин. Там засновник Воюта. Воюта. От. Він був боярином князівським. І він одержав це у володіння село. А оскільки службу він вів прекрасно, то йому давали ще й інші села, інші володіння, і Смолигів, і Несвічі. От, це теж цих Гулевичів, і кілька інших. Це рід такий багатий, плодовитий, що під час одного з боїв Гулевичів загинуло з татарами бій більше 20. І цей рід не урвався. Не урвався. От. Так як рід Гуляницьких теж із села Гуляники. Там вже три полковники козацькі входять із цього села. І рід Гулевичів не урвався. І вони ото одержали село Смолигів, Затурці. І там у Затурцях ото і народилася ота Гавшка. Я ходив слідами Гавшки, то виявляється, що там на лівому березі отієї водойми
там ще після війни, 47-й, 50-й рік, там такі товстелезні липи були, і люди знали, що це садиба Гулевичів. От. Садиба Гулевичів. А потім почали вигадувати, що Галушка народилася у Володимирі-Волинському, а дехто написав у книжці «Кияни» в енциклопедії, написали, що вона киянка. А вона народилася в 1575 році, от, тут, у Затурцях. Але що цікаво, що цих Гулевичів пишуть, що вони смолигівські, а потім затурцівські. Отака дивно. Тобто, батько Галушки спочатку жив у Смолигові, а потім придбав затурці. І їх так у книжці називають Гулевичі смолигівські, Гулевичі затурецькі. Там їх багато, багато смолигівських і затурецьких. Добре, дякуємо. Німеччину. А брали для закопування протитанкових ровів. І зібрали багато-багато молоді із нашого села Кам'янки Дніпровської. Ну, думали, то ж не перший раз вони збирали, не перший раз. От, думали, та попрацюємо там, позакидаємо ті протитанкові рови, та і повернемось додому. От, от уже й рови, і думаємо, а лопати де? А лопат нема. Подумали, що лопати там, біля тих ровів. От. Уже й рови, а поліцаї женуть. От. Затривожилися, а куди нас женуть? А тут уже недалеко станція, залізнична станція Пришиб. Догнали до залізничної станції Пришиб, а тут уже німецькі солдати у кружок узяли. Ми кинулися туди-сюди, хлопці попід вагонами хотіли тікати. Де там? А він ножа витягає і наставляє. От. А ми ж молоді, дурні. От. Ну, хто його зна? Чи можна було втекти? Але те, що я пам'ятаю, втекти просто неможливо. Загнали у вагон. От. Переночували в тому вагоні, і паровоз ту-ту, і повезли. Ми у тому ешелоні пробували, хлопці, підривати дошки в вагоні і якимось чином проскочити туди. І в нашому вагоні підірвали дві дошки. І хлопці на ходу туди полізли, ну, кавкнули і все. Тобто убило їх, убило. Там же такі осі, вісі. От. І вони загинули. Привезли в Німеччину табір такий, що його оглянути не можна. І недалеко від того, де нас вишикували у величезну колону, це ж цілий ешелон, от, недалеко вагончик, такий, платформа. І везуть умерлих військовополонених у провалля. Знаєте, чуб у гору дерся. А я ж 24-го року народження. Мені було вже десь під 16 років. А взяли не тільки мене,
а й мою сестричку на 2 роки молодшу. Також. І ми трималися ото одне за одного. Я її охороняв, от, а вона трималася весь час. От. Зовсім-зовсім юна. От. І та величезна-величезна шеренга. Приїхали німці, і кожний німець, баур, вибирав із тої шеренги собі робітника-раба. Як вони вибирали? Отак. Дивилися у рот, чи зуби є, щупали м'язи. О. І підходить, вони витягали із колони, ті опиралися, от, але німці підганяли і вибирали по двоє, по троє рабів собі для роботи. Підходять до моєї сестрички, якась фрау, от, і теж подивилася на зуби, пощупала руки і тягне. Я за сестричку, я тримаю, а вона вирвала в мене з рук Марійку, от, і тягне. Я біжу за ними, а німець ножаку наставив і пернув би. От, то я впав, от, і він погнав у стрій. І Марійку ото забрали. Ну, із колони, ну, взяли, може, чоловік 200 рабів для баурів. А решта загнали у бараки і тримали. Що я там побачив? Розділений, це табір Флосенбург, розділений він на секції. Там якісь одні, а отут біля нас, тут за дротом військовополонені були. І вони лежать під тим дротом, ледь живі. Я до того, то вже можна було зовнішня охорона, а внутрі поліцаї не дуже ходять. Я питаю, звідки ви? А вони кажуть, із Запоріжжя. З Дніпропетровська, з Київщини. От. А там ходять такі здорові-здорові бики. Ходять. Питаю, а то хто? А вони кажуть, а то наші офіцери. От. Наші офіцери. А що вони такі здорові? А вони кажуть, варять конину. Нам трава, а їм конина. От. І вони, каже, доглядають за нами. От. Я це, знаєте, ну знаєте, до радянського солдата повага, тому що він пройшов страшні-страшні дороги. І до офіцерів також. От. Але коли я згадую ото, що ж воно було? Вони ж то були, повинні були радянськими патріотами бути. Вони повинні свого солдата якось берегти. А їх там ходило чоловік 5. І з тої секції військовополонених найбільше вагончик вивозив у провалля умерлих. Мерли масово. Масово. Ми там у таборі були кілька тижнів, а потім команда шикуватися, номери нам дали. У мене номер 8439. По прізвищу, по фамілії ніхто не кликав, тільки по номерах. Відповідаєш по номеру. І нас повантажили у вагон і знову кудись повезли. Повезли у філіал табору Флосенбург. Це табір, розміщений на території заводу.
міста Різа. Віконечка там зверху загратовані. На ніч парашу у барак і закривали на замок. От. У кожному бараку обирали старосту, тобто капо, наглядача, поліцаї. У нашому бараку був Коля із Дніпропетровська. Це був вихованець дитячого будинку. Молодий, красивий такий, гарний хлопець. От. Отбой, темінь, і раптом у коридорі світло. Так, і Микола командує. Строїться, вишукувалися в тому довгому коридорі. От. І Микола каже: товаріщі, ми знаходимося на вражеській території. Вам понятно? Понятно. Ми будемо жити за законами тюрми. Понятно? А хтось питає, а які закони? Украв пайку – смерть. Понятно? Понятно. Среди нас є троє євреїв. З этой минути всі забыли, що Міша, Адам і вони у нашій кімнаті були зі мною на одній нарі. Всі забыли, що вони євреї. Понятно? Понятно. Так, розійдись. Отбой. І світло виключено. І думаємо, що воно таке? А хто такий Микола? А що воно таке? От. І що ви думаєте? Оті 3 роки концтабору ніхто не згадав, що той Давид і Міша, Міша такий старший, от, трошки мене оберігав, тому що я був Клайнешорш, я найменший там був. От. Ніхто не згадав і не видав цих хлопців. І десь 27 квітня весь табір, квітня 45-го року, весь табір наїхали поліцаїв повно і підйом строїться по 4. От. І ведуть із табору. Ведуть із табору городом через Ельбу, через міст, через Ельбу, а там далі лісова дорога. Ми не знали, що це таке. Що це таке? Куди нас женуть? От. Ніхто не подумав навіть, що на розстріл. І коли затяглася вся колона у ліс, а там ліси чисті, от, і вирубка десь метрів на 5, на 7 з обох боків. От. Коли затяглася вся колона то в ліс, раптом американська авіація, істребітелі, і пікірують на нас, і строчать. Ми попадали, готові в землю вритися, тому що строчать без кінця. І то тільки залетів, прострочив, пролетів далі, повертається і знову летить і строчить. Ми думали, що то по нас. Але я, наприклад, оглянувся, недалеко був поляк,
У нього зачепило кулею, отут носа відбито, і то кров'ю шиться. От. А далі нічого не видно. А рядом конвоїри із собаками, і собаки скаучать, стріляють по конвою. По конвою. Поліцай той, що конвоїр раптом підскочив, перевернувся догори обличчям, собака там. І там далі, і тут, і з цього боку по конвою стріляли. Ну, хтось із хлопців це змикитив. Ну, і піднявся. Ну, куди тікати? В ліс. У ліс. В цю сторону, хто побіг, то їх постріляли, тому що ліс тут невеликий. А з цієї сторони ліс великий. А кругом гуде, гуде. Там, у цій стороні, де ліс великий, там стрілянина, там танки скрегочуть. От. Ну, а у мене туберкульоз, у мене кровохаркання. Піднявся хлопець попереду, а я за ним. Перескочив через того поліцая і в ліс. Десь нас група зібралася, чоловік 20. От. І таких туберкульозників було тільки двоє. Вони біжать, вони здоровші, а ми не можемо. А у мене кров капотить із рота. От. І, видно, старший серед них каже: хлопці, ми вас тягти не будемо. Не будемо тягти. От, тому що пропадете і ви, і ми. От. І запхнули нас ялини такі великі, і гілки аж донизу, аж на землю. Вони запхнули нас під ті ялини, от, і самі побігли. Ну і ми вдвох лежимо. Недалеко дорога, танки скрегочуть. От, десь там, от. На небі якісь блискавки, десь стрілянина, там фронт. От. Ну, що робити? Долежали ми до такого вже надвечір'я. Вилазимо з-під тієї ялини. Трошки пройшли край лісу. Дивимося, чоловік оре землю. От, з плужком ходить. Ну, думаємо, ну, напевно, може то наш. І гукаємо: камарад, камарад. От. Він кинув того плужка і йде до нас. Ви, каже, стих? Тих, каже, погнали, постріляли. От. Каже: заховайтеся, як стемніє, я прийду по вас. Виявляється, то українець. От. Рядом село. І коли стемніло, він прийшов до нас і двох. І забрав. Завів до хазяйки. Німкеню, коли побачила нас, то вона заплакала. А потім дала трохи їсти. Подивилася, як жадно ми їмо, от, і плаче. І того хлопця оставила в себе, заховала, заховали вони його десь, а мене повели десь до якогось родича. От, привели, от, і там німець, інвалід, рука викручена у нього. Ну і вони що? Мене заховали на другому поверсі, от, у сіно. От. І я там ото пробув 2 дні, і підійшов фронт. Підійшов фронт, от,
і побачив, що то свої, по чому я побачив, що свої. На коні вскочив і мат такий страшенний, а за ним іще хлопці, теж на конях. От. Я вибігаю, от. А вони: «Хто ви, откуда?» От. Я кажу: «З того лагеря». Лагер же рядом. Рядом, з того лагеря. «Значить, свої». Так. І в нього батіг. От. «От школа. Щас немедленно собрать перины у всех немцев и в школу. Здесь будет госпиталь». Вот. Ну, ми не звикли до військових наказів. От. Вони десь поскакали. А ми збираємося, до кого йти. От. До кого йти? Хто його знає? То німчураки. От. Ну і біля одного двору. А цей вернувся на коні. «Ви що здесь? А ну немедленно бігом от, собирати пирин». От. І тоді ми рушили, тягнемо перини, скільки в нас сили було. От. Забігає він у ту школу, а там портрет Гітлера. От. Він з автомата от, кружок такий зробив, упав той портрет. І ми ті перини з одного боку, з другого боку от, розклали. От. І тут уже військовий лікар, стіл десь вони взяли. І вже підвозять поранених. А ми ж то війни не бачили. Привозять такого, що отут обличчя саме місиво. І з того місива крові от, звучить: «Документи під головою». От. Поклали другого. Підходить воєнврач, чикнув, нога впала от, біля столу. От. Медсестри бігом там перев'язують. Ну це так, настільки це швидко все робиться. У мене голова закружилася, кров із рота пішла. От. І він підійшов до мене. Так, сорочку розсунув трубкою, послухав: «Это не солдат, в госпіталь». Але мене оприділили в госпіталь не військовий, а в цивільний. Рядом уже формувався фронтовий зборно-пересильний пункт. Я потім запам'ятав і номер 204, і туди мене навіть на носилках принесли, і от зупиняли ту кров, лікували. І таким чином у мене документ про те, що я з перших днів освобождення був во фронтовому зборно-пересильному пункті, номер 204. Скоро мені ту кров зупинили. От. Питають: «А що ти вмієш робити?» Кожного питали. Хто сапожник, хто ще щось таке, хто майстер шити, хто кожний. Я говорю: «Малювати можу». «Що можеш малювати?» «Портрети». «Ага. В художественную мастерскую». От. І оприділили мене в художественную мастерскую малювати Жукова,
Суворова, так, тих маршалів, Сталіна, Леніна. А я малював то добре, і що подивився, там був такий теж художник з Білорусі. Він гарно малював. Я дивився, як він малює, і вчився в нього. І портрети дуже добре виходили. І я там пробув у цій майстерні. Годували у офіцерській столовій художників. От. То я трошки підздоровів. От. І до 1 вересня, а далі повезли додому. Таким чином, то моя концтаберна історія закінчилась. А потім у 72-му році я написав у те місто Різа листа. Я пам'ятав кількох там німців, от, які нас підганяли. І один німець Макс мене на роботі в Мартеновському цеху ледь не задушив, тому що його син в Сталінграді загинув. А вони питали мене, а батько де? Я кажу, на фронті. І він кричить, що твій батько вбив мого сина. Добрий день. От. А другий німець стягнув його, каже, Гітлер вбив. От, а він отако руки будь вафлюхтенох маль Гітлер, тобто хай буде проклятий Гітлер. От, от така річ. То я написав листа туди, а вони відгукнулися. От. Кажуть, що і той живий, і той Макс, який тебе бив, живий, приїжджай. І запросили виклик мені, і я поїхав на той завод. З нього лишилися тільки рожки-даножки із того заводу, тому що його бомбили. Але який там порядок, дивовижний. Мені не дали витратити ні копійки. Водили харчувати у ресторані. От. Оприділили на квартиру. Привезли ящик горілки, мовляв, ти руський, то п'єш. Ящик горілки. Я його не зачепив. От. Возили 20 днів і в Бухенвальд, і на курорт, і всюди. А який це рік був? 72-й. Фотографії, вони в мене є, фотографії, такий альбом великий, фотографували все, що, мол, русський, номер 8439, Кляйн Шорш, я був найменший у таборі, то мене німці звали Кляйн Шорш, маленький, от. І вони й передавали один одному. Кляйн Шорш приїхав і кажуть, що в нього пам'ять хороша, він всіх пам'ятає. От. Ну, вони давали мені фотоапарат Пентагон, але я не взяв нічого, я побоявся, щоб не звинуватили тут вдома. Так. А вам скажіть, будь ласка, про Голодомор є які-небудь картини? А? Вами намальовані про Голодомор? Малюнків нема. Немає, так? Да? А книжка є. Ні, книжка в мене є ваша, а малюнки. Малюнки. Щоб мені трохи ілюструвати вашими малюнками. Ну, нема, наче нема. Малюнків не... просто не робив. Скажіть, ну цей молоток, так, що я вам подарував. Йому десь, кажете, 200 років. А що його іржа не з'їла? Що його іржа не з'їла? А тому що, знаєте, є в Індії залізний стовп. Йому кілька тисяч років. На ньому немає іржі. Так.
тому що це чисте залізо. А тут щось є, якась на звичайному залізі є якась добавка, що вона сприяє окисленню і оте окалення є. А тут молоточок, видно, з якісного заліза. Тому що перші, хто залізо почав виробляти, далекі наші предки, вони з заліза робили кільця на ноги. Це було ознакою престижності, на руки залізні. А потім, коли вже благородні метали появилися, тоді і жінкам прикраси залізні спочатку давали. Наскільки залізо воно було. І те залізо не іржавіло. Вони вміли чисте залізо. Я так подумав, але тут може носить як сувенір, як на шию прицепить. Я думав, так може на шию прицепить. А я попитаю, може, ще якийсь це мені приніс та позавчора. Я вчора забув його забрати. Ну, думаю, може, ще щось там нариє десь. Це Боратині там десь риють. Може, то десь з Боратина принесе мені. Та всюди Волинь настільки в археологічному плані багата, що це, ну, іще не розкрита книжка. От. Ви подивіться, Крашевський у 1842 році добудовував на горі Лисоха кілька кімнат. Тому що сім'я в нього прибавлялася, там народилось двоє дітей в нього. От. І він вітальну і бібліотечну кімнату робив. І що він пише батькові? Де не копну, там кістки мамонта. Де не копну. І пише, що викопав ріг мамонта, тобто бивень мамонта. От. І рядом, пише, рядом мерці, тобто ті люди, які полювали за мамонтами. То я оце недавно говорив із Златогорським, знаєте його? Так, волинські старожитності він, директор. Кажу, все-таки там варто покопатися. Він каже, якби точно визначити ту територію, де був той будинок. Можливо, там була стоянка мисливців за мамонтами. Так,